Просування наших продовжується. Наступ на Курську область триває. Відомо, що українці зайняли більше населених пунктів. У сусідніх регіонах РФ оголосили контртерористичну операцію. А на Заході зовсім не проти дій України в країні-агресорці. Вітаю усіх на каналі «Січас». З вами лайк та підписка, а з нас про все детально за мить. ЗСУ зайняли село Плєхово. Про це повідомляють Z-пабліки. Проте поки ця інформація є непідтвердженою. Пропагандисти стверджують, що наші сили зайшли туди о 7:25 ранку. Вот где происходит война. Это сердце России. Як у селі, так і у сусідній Суджі активно працює артилерія та FPV-дрони. Стосовно міста, ввечері в мережі з'явилося відео підтвердження того, що бійці 61-ї ОМБР перебувають у місті і контролюють об'єкт «Газпрому». Бажаю здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі, місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. У місцевої влади синдром відміни. Мер Суджі Слащів божиться, що ЗСУ там немає. Починають визнавати ситуацію кадирівці. Командир чеченського спецназу Ахмат Апті Алаудінов звинуватив командирів Міноборони РФ у прориві ЗСУ у Курській області. Раніше Алаудінов стверджував, що бійці Ахмат, які стояли в Курській області, розминулися із ЗСУ. Потім вийшло так, що некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они настолько обманывали, и получилось так, что обманули сами себя. Такая картина у нас сейчас вырисовывается. Маємо відео українського удару по російській військовій колонії під Рильськом. Атакували тоді вночі, коли колона не рухалася. Судячи з відео, можна помітити 4 прильоти по скупченню ворога. За даними російських та українських джерел, колона вміщувала 14 критих вантажівок «Урал» і «КамАЗ», що перевозили російські резерви, призначені для посилення російських військ у Курській області. У чому успіх ЗСУ? У даному регіоні наші сили застосували нову тактику використання дронів та РЕБ, що стало одним з основних факторів успіху наступу в перші дні. Про це повідомляє Forbes. Українські військові спершу збили екран російських розвідувальних безпілотників літакового типу, фактично засліпивши командирів. А потім на передову висунули постановники перешкод ближньої дії, запрограмовані на основі даних, раніше отриманих від розвідки радіоелектронної боротьби. У результаті російські війська, принаймні спочатку, не могли використовувати дрони ні для розвідки, ні для коригування вогню, ні для ударів по техніці та по живій силі ЗСУ. А українські війська змогли наситити небо цілими роями ударних FPV-дронів, які летіли безперервним потоком. Тим часом режим контртерористичної операції запроваджено у Курській, Брянській та Білгородській областях. Цитую. У зв'язку з підвищенням рівня диверсійно-терористичних загроз з боку України. Що він означає та які права надаються силовикам? Таким чином, російська влада хоче нібито запобігти диверсіям та терактам. У громадян можуть вилучити транспорт, а особи, які проводять операцію, можуть безперешкодно проникати у будинки, квартири та на земельні ділянки громадян. Ймовірні відключення стільникового зв'язку, обмеження руху, прослуховування телефонних дзвінків та переписок, посилення охорони на блокпостах, а також призупинення діяльності небезпечних виробництв. Західні медіа повідомляють, що Захід зовсім не проти наших дій у Курській області. Наприклад, «Політико» пише, Україна отримала зелене світло від союзників щодо наступу на Курську область. Миготливих червоних вогнів не надходить навіть із Німеччини, де раніше часто не хотіли ризикувати і закликати не провокувати російського диктатора Путіна. Як зазначили журналісти, союзники розцінюють операцію у Курській області як право України на самооборону. Тож, якщо карт-бланш даний, то яких результатів можна там досягти? Давайте поміркуємо в коментарях. Ситуація на Курщині змінюється щогодинно, тож підписуйтесь на канал «Січас», аби не пропустити оновлень. Ми продовжуємо слідкувати за перебігом подій, тож до зустрічі. Бойові дії на російській Курщині тривають вже четвертий день. Станом на 9 серпня Міноборони РФ вперше визнало, що зіткнення йдуть поблизу міста Суджа. У зведенні відомства противника йдеться.
Збройні сили Російської Федерації продовжують відбивати спробу вторгнення ЗСУ на територію РФ. Здійснюються вогневі ураження в районах населених пунктах Дар'їно, Гоголівка, Меловий, Микільський та на західній околиці Суджі у населеному пункті Гончарівка. У Білоусово рапортують про нібито припинення спроб рейдових дій. Цю інформацію підхопили також так звані зет-воєнкори, які переконують, немовби заходу у саму Суджу немає. На противагу цим заявам деякі пабліки повідомляють, що у місті Суджа та селищі Кругленьке точаться важкі бої. До прикладу, про це пише Карнаухов у своєму телеграм. А ще він додає, мовби ЗС РФ починають контрудар. Буквально за кілька годин населений пункт Мала Локня та Козача Локня вже опиняться у сірій зоні, пише той. Приблизно такий, за версією журналістів видання агентство, має вигляд мапа територій, які, як стверджується, вже контролюють Збройні сили України. При цьому телеграм-канали пишуть, сили прихильні до нашої держави підтягують додаткову техніку і резерви, і невеликими групами рухаються у бік Курська, Львова та Рильська. Так, ще з ночі, з четверга на п'ятницю, у Рильському районі здійнялася сильна пожежа. Кажуть, розбито колону військової техніки росіян. Місцеві медіа повідомили про 4 потужні вибухи поряд із селом Октябрське. За словами свідків, автотрасу повністю перекрито. Чути часту детонацію боєприпасів і крику солдатів. Стріляють? Боєприпаси. Поворачуйте. Ясно. Боєприпаси горять. Поки встало сонце, відкрите полум'я загасили. Але дим продовжував поширюватися на всю округу. Це видно з відео, яке знімали місцеві. Ворожі пабліки пишуть, що унаслідок нічних лучань знищено цілий батальйон. Судячи з вигляду колони, загиблих приблизно половина. Пропаганда стверджує, що били хаймерсами. Станом на опівдень, якщо вірити ЗМІ Російської Федерації, Сили оборони України намагаються зайти у село Плехове Суджанського району. Село наразі під атакою танків, сповіщають російські воєнкори. На територіях, де воїни вже закріпилися, вони зводять фортифікаційні споруди. Бої тривають за 15 кілометрів від міста Львова та 30 від Курчатова. В останньому, до слова, розташована Курська атомна електростанція. У своєму телеграм-каналі голова міста Ігор Корпунков повідомив, цитую, «обстановка напружена». За його словами, ворог використовує не тільки бойове озброєння, а й психологічний спецназ, щоб посіяти паніку серед населення, створивши некеровану ситуацію і хаос. Про таке він пише у своїх соцмережах.